Причина отруєння учнів 31-ї гімназії досі не встановлена. Державна продспоживслужба перевірила їдальню та її працівників на наявність патогенних тіл та збудників стафілококу, утім результати проб негативні. А причиною масової відсутності дітей 17 листопада стала паніка. Батьки просто не пустили дітей до школи, дізнавшись через соцмережі та форуми про хворобу деяких школярів, заявляють освітяни. За даними директора школи, до лікарів звернулися лише 10 учнів, у яких виявили кишкові інфекції. Нагадаю, 17 листопада у 31-й гімназії на уроки не прийшли біля 70 дітей. Спілкуючись на форумах, батьки підозрювали, що причиною стало порушення санітарних норм у шкільній їдальні. На час перевірок її зачинили майже на тиждень. Наразі діти харчуються у звичному режимі. На сьогодні з цієї категорії дітей, яких батьки зверталися з такими симптомами, відсутні дві дитини. Ті двоє, які були в лікарні, не вийшли поки що. Всі інші знаходяться в школі. Причина, якщо судити з тих перевірок, які зроблені відповідними службами, в їдальні не була виявлена. Тільки по сім'ї дітям, це три, у троїх був гастроентероколіт. От середньої важкості, один із них не з'ясований етіології, і в чотирьох була харчова токсикоінфекція.